entered the parking lot for your destination. Так я то зайду, але а вот це bye bye baby там. Ні, ну подивись на це, тато, це вже на фоні. Ба, все нормально. Ні, фікас. Давай же йдемо, мені просто цікаво. Ми зайдемо, подивимося, що там серед. Ну так прийдеться щось купити. Мама. Я думала, блін, я ніколи ще не бачила такі великі пальці. Це жістя. Йдемо, зайдемо, подивимося, що денько це. Йдемо туди, добро. Чи йдемо туди, потім туди? А вони до якої працюють? Ці до сьомої, ці я не знаю.